Ну, повернулись ми, як обіцяли, дуже швидко. Уже з нами на зв'язку є Олена Васильєва, засновниця фонду «Білоруський Майдан». Ну і видання Олена, «Менавіта» онлайн, треба видання зауважити, «Менавіта» онлайн. Тут як, ми... яке трудиться, може, в умовах навіть гірших, ніж ми, з однієї причини, бо вони вигнані. Тобто ми вдома, бодай, завдяки глядачам і донейтам живемо, а вони взагалі-то в суперскрутній ситуації. Ну, сьогодні Білорусь знову в нас в топах новин, як ми бачимо, але... В негативному контенті. Як? В негативній конотації. В негативній конотації, так. Маємо ще й проблему з мігрантами, але в тебе я б хотів запитати про білоруську опозицію. Білоруську опозицію. Також хотів би запитати про цей союзний договір. А про опозицію ми сьогодні говорили, ось пан Безсмертний нам казав, що Путін готовий Лукашенку встромити ножа в спину, коли що, і це так все тільки на камери відбувається, все в них там улюлюкання їхні, там «запроси мене туди, запроси мене сюди». От, і є у нас ще опозиція, є інформація, що ці представники цієї опозиції вже контактують потихеньку з московитами і, зокрема, зі Сурковим. Що ти про це знаєш? Це ти про Латушку зараз? Про Латушку, так. Да, знаю. Добрий вечір всім. Ну, по мне так, они контактовали все это время, это не новость, но во всяком случае пытались выйти на Россию, а сейчас практически откровенно «Путин, возьми нас». Был недавно устроенный структурой Латушки, это НАУ, Народное антикризисное управление, такой съезд белорусов. На этом съезде белорусов Латушка, Вечерка, это... Франок, знаешь, Светланы Тихановской, да. Угу. Сидели в окружении пророссийского блогера Болкунца, который вел, собственно, все это мероприятие, который выступает на программе «60 минут» и недавно поздравлял Скобееву с, там, с годовщиной программы. А советником у них был человек, известный рускомирец, когда-то живший в Беларуси, Суздальцев. Я думаю, что в Украине тоже знают такого персонажа. И вот они все вместе обсуждали, как правильно подойти к Кремлю, подобраться, как получить его лояльность. Суздальцев им советовал. Латушка говорил о том, что он выходил не только на Министерство иностранных дел, но пытался вести конфиденциальные разговоры, а потом появился слив в информпространстве, что он якобы посылал какие-то письма непосредственно самому Суркову. Этот сигнал дошел до Суркова, дошел до Кремля, и Кремль счел эти сигналы не безинтересны. И, кстати, напомню, что не так давно на «Эхо Москвы» было большое интервью Светланы Тихановской, где ей задается, Венедиктов напрямую задает вопрос по поводу интеграции, и она говорит о том, что ничего плохого в интеграции они не видят, геополитические задачи по-прежнему не ставят. И если интеграцию для того, чтобы народ Беларуси жил лучше, нужно углубить, то, собственно, они готовы это рассмотреть. А тут уже... Так, что... так кажи, кажи. Да-да-да, не, ну я, собственно, сказала. Да, совершенно очевидно, что происходит такая тусня между Латушкой, между Тихановской, ее кабинетом. Есть даже некоторая такая конкуренция за приближенность к Москве, я бы так сказала. Это очень чувствуется. В тех акциях, в словах, которые они делают, но уже ничего не скрывается. Все открытым текстом. Не знаю, все я дивився, у них канал такий є, «Жизнь Маліна», здається. І я дивився інтерв'ю, Альона нагадає, як його, білоруський політтехнолог Бабарики. Шрайбер. Його запитує ведучий, каже, Росія ворог, Путін, мовляв, я не готов так говорити. Угу. Це ж говорить політехнолог Бабарик, який каже, що треба, в принципі, якби був вибір, він би голосував за Тихановську. І вони, в принципі, те, про що ми говорили від самого початку, що є величезна небезпека, що не сприймають багато білорусів, які приїхали в Київ, зокрема, така собі, господи, як її, Тетяна Мартинова, так? Я подивився її монологи, кажуть, от, та у нас от, всі от, от,
те, що казав Франк Вечорка, українська шапка закидательства. Вони не бачать себе взагалі як об'єктом, або як суб'єктом, як правильно, бо я зараз заплутуюся в термінах, в дні сьогоднішнього магнітних бурь. Ну, скажімо, вони не є ніким, вони не вважають себе рушійною однозначно силою, тому що все одно треба буде домовлятися з ким? З Кремлем. Ну, конечно. Без Кремля нічого неможливо. Кремль не ворог. Це просто Лукашенко поганий. Тобто... А Путін для них не поганий. Ти не розумієш. А Лукашенко поганий. Понимаєш, в общем, є вже і риторика, що і Путін поганий. Ну, скільки там тієї риторики? Да, понимаешь, есть риторика, что и Путин поганый, и выучили ответ на вопрос, чей Крым, многие. Но это не отменяет общую русскомирность. Они существуют в такой российской либеральной схеме. При этом Навальный герой, главные эксперты – это российские либералы. Да, Путин не очень хороший, но завтра он уйдет. А народ хороший, а все равно мы с Россией братья. То есть, на мой взгляд, это такая попытка... Ну, все равно глубинная русскомирность, да? Понятно, что с риторикой Путин хороший в Украине, но просто уж совсем не камильфо. Да и, собственно, может быть, и в Беларуси сегодня находиться в оппозиционном движении, но это ничего не отменяет. Это не отменяет глубокую русскомирность. И можно говорить все, что угодно, но если идет продвижение штабов, которые сегодня говорят о том, что они более договороспособны, с Кремлем, потому что они же говорят, вот Лукашенко плохо договаривается, мы более договороспособны, он не выполняет обязательства. То есть мы фактически, вот белорусы находятся в состоянии, когда они не пытаются сменить систему. Да, они, мы уже говорили об этом не раз, нет понимания, что смена одного гауляйтера на второго ничего не изменит, что главный враг сидит там. И таких здесь, к сожалению, в Киеве много, есть разное, конечно, но кто-то, по большому счету, просто не понимает и не дошел до этого пока. Я думаю так. Як, на твою думку, розв'яжеться оця вся ситуація на білорусько-польському кордоні з цими мігрантами? Ну, я слушала Романа сейчас, я абсолютно согласна с ним. Безсмертного мишного? Да, да. Я абсолютно согласна, что, естественно, все это делается Лукашенко, марионетка в руках Путина в данной ситуации. И Европа должна дать адекватный ответ, но я думаю, что она его не даст. Ну, как Европа... Никак не развяжется. Я думаю, что это будет такое... Европа пойдет на уступки. Я думаю, пойдет на уступки Лукашенко в данном случае, вполне вероятно. Будут, может быть, сняты какие-то... Ну, то есть, начнется договорный процесс. Я почув. Я почув з однієї простої причини, тому що білоруська опозиція, вона ж... тут треба просто знати, хто є хто. Цепкало, скажімо, він же був в штабі Лукашенка в 94-му році, якщо я не помиляюся. Так. Навіть Цепкало. Угу. Бабаріка очолював білоруський Газпромбанк. Да. Тобто, все це московські хвойди, м'яко кажучи. Ціхановський, страна для народу, їздив в Крим і, в принципі, він ніяк не себе не ідентифікує з Білорусією і білорусами. Це зараз вони чогось раптом взяли біло-червоно-білий прапор. Латушка, колишній міністр закордонних справ, правильно? Так. Та, був. Потім Купалівський театр. Роз'їхалася Ціхановська, значить, у Вільнюс, Латушка в Варшаву. Цепкало, що природньо, в Росію. Заїхав в Україну транзитом, їх тут ніхто не очікував, ні одного, ні другого, ні третього, слава Богу. І їх носять на руках, значить, за європейські гроші і гранти, щоб ти розумів, і Тихановську в тому числі, хоча вже почали розгледіли, подумали, що для чого ми отримуємо це все гівно в себе тут. І тут Європа знову дала штангу. Тобто Європа чомусь вирішила підтримати, ну хоч так. Нехай навіть підставляють газету там на лавку і розуваються, Бог з ним. А зовсім не в тій інституції, бо десятки років існує Белсат, такий телеканал, супутник. Когда-то очень уважаємий, прості, що перебив. Ніколи він не був, може у вас уважаємий. Я одразу бачив московські наративи, які робилися за польські гроші. Угу. Це було видно дуже білоруською мовою, там Ромашевська
які там гузи прізвище, вона це вся історія ні про що. Ну це ніяк не впливає на ландшафт. А ті поодинокі білоруси, я перепрошую, вони перетворюються в героїв, як той, що відстрілювався від КГБшників, в результаті загинув. Ось оце справжня Білорусь. Тобто люди, які здатні до протесту, його не демонструючи, але критична ситуація, бере рушницю в руки і стріляє в КГБшника, який ломиться в його хату. Білоруси дуже подібні на українців, бо вони індивідуалісти. От українська моя хата з краю, це значить, що я перший боронитиму, але мене не чіпайте, це моє обістя. Москалі, вони ж колективісти. Типа, що ти відбився від стаї? Ти що, не з нами, пацан? Ну, це їхня логіка. Тут Альоня пише, що шкода, що ти не білоруською. Ну, це вже сама пояснює нашій аудиторії. Чому ні? Вечорка прекрасно говорить білоруською. Чому ні? Поясню. Зараз Вечорка прекрасно говорить білоруською, тільки це не робить кращим, ніж він є. І це мені взагалі дивно, Вінцук Вечорка, один з БНФ, його син таке витворяє з Тихановської, їздить по Вільнюсах і працює на Радіо Свобода. Дякую. Я отвечу по поводу белорусского, потому что есть такая проблема для меня. Я, к сожалению, из русифицированной страны, занималась бизнесом. Никогда не была, ну то есть своих взглядов русофобских я придерживаюсь очень давно, но не владею мовой, к сожалению, настолько хорошо, чтобы не боялась, скажем, высказывать свои мысли. А сейчас у меня ребенок пошел в украинскую школу, и у нас большая часть времени, мне очень важно, чтобы она ассимилировала, поэтому у нас большая часть времени мы стараемся говорить украинскую. Так, я між іншим хочу сказати, що я можу підтвердити, хотів сказати, що Валена в неї мала вчить, причому практично на відміну українську, дуже швидко. Що не дивно, приїхавши з Білорусі. Ну то таке. Емоційні свої виступи завершу, насправді. Є ще новини, вже роздаються постріли навіть на білорусько-польському кордоні. Ми можемо показати невеликий фрагмент відео. Граната в армию отшел от же. А это у меня не? Да, башка жил, жил уже. А это у меня не? Да, она близко, папа. Да, слышь, как хватит за отшел от. Ну, да, да, потом, а ты где Хто стріляє насправді тут, поки що розібратися складно, про це повідомляють білоруські прикордонники. Все, що викатується з Білорусі, звичайно, в їхній пропагандистській машині, тут довіряти тут не можна. Але вже бачимо, що є подібні повідомлення. Тим часом Білорусь припинила електропостачання до України. Та вона його не починала, просто про це ніхто не говорить. Тому що наші, знаєш, теж, язик в дупі називається, сказали, ми будемо брати в Білорусі екстрено електрику. Ми не купили в Білорусі ні грама електрики. Ну ясно, що тепер Білорусь каже, там ми припиняємо постачання. Після того, як Україна не купила. Ще останні новини також про Білорусь. В принципі, я про це слухаю, я про це теж говорив, Альона, вибач. Скільки можна було загравати? Кличко купує мази. Кличко, чого ти на мазі не їздиш? Чого ти їздиш на Range Rover? Або на Toyota Sequoia? Угу. Чого? Чого ти купуєш мази, тому що це там пішло в... Що? Що пішло? Баблішка та відстігнула, називається відкат. Для чого ви купуєте паливно-мастильні матеріали в Білорусі, якщо можна купити в Польщі, не гіршої якості? Ринок перенасичений в Європі. Тому що відкат. На що ви купуєте електроенергію в Білорусі? У нас мало виробляється електроенергії, може Ахметову по руках надавати? З його ДТЕКом. Це ж він руки викручує всій Україні. Вибачте, це в мене мітинг такий спонтанний стався. Ще московські ЗМІ повідомляють, що Білорусь на 25 років продовжила перебування в країні двох військових об'єктів Московії. Ну це радіорелейні станції, локатори великі. Так, там немає баз, але наша база, якщо вони там просто так тусують, без баз. Вони використовують білоруські бази. Угу. Вони приїжджають, навчаються і так далі. Угу. Так,
Ну что, олень, я не знаю, тут что... Я бы еще Да-дай. добавила, как вариант, я не слышала, сказал ли Роман Бессмертный, но есть вероятность еще, что просто ведут российские войска под эту дудочку. Может. То есть России этот конфликт выгоден по соглашению союзному вести, собственно, свои войска. То, чего они добиваются в последнее время, расширить базу. Ну, вони про це домовилися от під час цього віртуального засідання, і акт підписали, я казав, це я казав, що там єдиний пункт, який вони досягли максимальної згоди, це війська і паливно-мастильні матеріали. Більше там вони ні про що не домовилися. Далі сказав, ми будемо домовлятися про все інше. І, в принципі, я на цьому теж зауважував, що за угодою 99-го року Білорусь і Росія можуть утворювати спільне військо. Тобто це вже передбачено так само, як і спільну поліцію, тобто правоохоронні органи. Це все передбачено тією угодою, яка ратифікована парламентом, їм не потрібна додаткова згода. Да. Все, що може відбутися, це аншлюс введенням російських військ. Лукашенко скаже, треба захищати країну. От. І вже це називається вже повний аншлюс. Може він вже такого не скаже? Ні, він завжди намагається якось виправдати, що любимую ж не віддають. Тобто він каже, суверенітет не розміняємо. Любимую можуть забрати. Любимую можуть трапити, ті, кому не ліньки просто в брамі, у дворі, розумієш? Так, та й таке. Так, дякую, Олена. Стежу за вашим каналом. Ну, далі спишемося вже в месенджері. Все. Гарного вечора. Гарного вечора. Так.